По точному земледелию сразу скажу, что анализы нужно делать не каждый год, в отличие от традиционного, а тоже раз там, в 5 лет. Тем самым давая себе возможность понимать, что ты делаешь, и следить, держать руку на пульсе. Как показала практика, что сетка один к одному, ну то есть одна гектарная сетка, является в данной ситуации самой оптимальной, рентабельной и оправданной. Как с химической точки зрения, с научной точки зрения, так и с практической точки зрения. Любая почва является индивидуальной. Каждый приходит со своей проблемой. У каждого свое больное место, поэтому для этого и существует лаборатория. Вот. Единственное, что в критерии лаборатории, это достоверность результатов, практический опыт, нахождение здесь, а не за 3-9 земель. И возможность интерпретации, ну и задать вопросы. Вот я стою здесь и сижу в лаборатории одновременно, да, и практически результаты перед нашими глазами. Таким образом, нужно выбрать ту лабораторию, которая вам поможет, потому что если результаты вам не помогают, то значит нужно менять врача. Мало того, мы в агротесте делаем еще и листовую диагностику, то есть кроме почвы, прописали рекомендации, внесли, посмотрели, и вдруг нужно проверить, как чувствуют себя растения. Сразу же делаем листовую диагностику, но это уже более тонкая настройка. К точному земледелию надо было прийти, идти. Поэтому мы открыты, мы рады рассказать, поделиться знаниями. В лаборатории Агротест, между прочим, есть школа агронома. Мы знаем, что мы делаем, и несем за это ответственность. У нас пройшли дні поля, цілих 5 днів поля було, і кожного разу ми говорили тільки про те, що будь-який процес починається з аналізу ґрунту, тому логічно було, що ми приїхали терміново до вас. Скажіть, будь ласка, в нас вже є запроси, я знаю, на каналі там є коментарі, як зробити аналіз ґрунту, по-перше, що для цього потрібно? Ну, по-перше, це должна, ну, як це, повинна думка прийти до людини, що мені потрібно зробити аналіз ґрунту. І ця думка має не приходити, а має бути. Тобто людина має розуміти, мені потрібно зробити аналіз ґрунту. А тоді вона задається питання, для чого? Для чого мені потрібно? А це потрібно тільки для того, щоб розуміти, що йому потрібно вносити в ґрунт. Не робити там, в мене щось є якесь добре, а я внесу, бо воно в мене є. А вносити тільки те, що потрібно. А сказати, дати, надати інформацію, що потрібно, може тільки лабораторія після проведення аналізу. Тому початок – це знов-таки думка про те, що це потрібно зробити, а наступний крок – це просто потрібно з нами зв'язатися і все, зателефонувати. Тобто, я правильно розумію? По-перше, це економія, так? Тому що добрива коштує дуже дорого. Так. Аналіз ґрунту, давайте так, от аналіз ґрунту сам по собі – це просто аналіз, це просто набір якихось даних. Але ключова ідея в тому, що після проведення аналізу ґрунту лабораторія має надати рекомендації по внесенню мінеральних добрив. І тут давайте розглянемо там такі випадки. Ну, умовно кажучи, в ґрунті більш-менш цього достатньо. Тоді задається питання, навіщо в нього вносити додаткові добрива? Бо якщо в тебе вже є достатня кількість хімічних речовин, да, поживних, які потрібні рослинам, то якщо ти будеш додатково вносити ще якісь додаткові добрива, ніякої користі від цього не буде. Добре. Тобто, по-перше, це економія, незважаючи на те, що це коштує якихось грошей. Дивіться, ну все в цьому житті коштує якихось грошей. Так. Ну, звісно ж, цікаво, скільки це коштує? Дивіться, от якщо ми говоримо там про точне землеробство з вами, то на даний час повний комплекс, аналіз, відбір, аналіз, картування, рекомендації і найголовніше – технічне завдання для внесення добрив. На даний час це коштує $78 з НДС. Одна проба з одного гектару. За гектар, так? За гектар. Тепер рахуємо, окей, $78 там, за повний комплекс. Якщо там, знов-таки, в тебе в ґрунті все в достатній кількості, ти не вносиш. І навпаки, а якщо там в тебе проблема, да? А ти там думав, я не буду вносити, бо в мене типа все ок. А тут клієнт розуміє, в мене проблемні ділянки. Зрозуміло, обов'язково треба вносити, щоб саме цю клітинку підняти там, на фоні якогось поля, да, якихось результатів. Тому так, да, ми умовно кажучи, такі якби, лікарі, да, які кажуть, там, от діагноз, да, ось рецепт. І рецепт, який повністю там, технічно, технологічно розписаний, там, технічне завдання, вставили там флешку в техніку, вноситься все.
Добре, зрозуміло. За ціною зрозуміло. А що за програма у вас? Якою вона... Яку ми використовуємо? Так, як використовувати і для чого, яка інтеграція, з якими програмами? Ну, дивіться, у нас є програма, умовно кажучи, у нас є дві програми, які ми використовуємо. Перша програма – це чисто наша лабораторна програма, бо, як там, об'єм зразків дуже великий, ми собі щось зробили, свою внутрішню програму, працюємо. А потім все, ну, це обробка просто результатів. І далі ми використовуємо програму SMS, компанія Glider. Тобто ми працюємо в ній, ми обробляємо всі дані, там завдання, контура, клітки, все це, от все, що пов'язано з точним землеробством вже з подальшою працею, це SMS. Клієнт отримує результати, найпоширеніший shape-формат, який працює з усіма можливими там платформами. Дуже просто, зручно. Ну і там спеціальні файлики, які потрібні вже там для внесення. Угу. От. Так що все достатньо просто. Зрозуміло, так. А які кроки? Куди потрібно дзвонити? Коли це потрібно робити? Коли? Ну, найпростіший і найправильніший момент – це потрібно робити після уборки врожаю, коли вже там закінчилась історія з якоюсь культурою. Перед наступним сезоном робиться аналіз для розуміння того, що потрібно, які саме хімічні елементи, які доброго потрібні під наступний рік. Якщо ми кажемо, от зараз там літні, скажімо так, осінні культури, зрозуміло, там пройшла уборка, відбір зразків, далі ми працюємо, далі вже клієнт отримує інформацію, і там чітко вже все зрозуміло, скільки потрібно, чого не потрібно. Тобто зараз саме час це робити? Так, зараз оптимум. Дивіться, взимку, коли ґрунт замерзає, проби не беруться. Крапка. Ну, тобто, якщо там грудень у нас буває там плюсовий. Якщо погода дозволяє, чому ж ні? Так, зафіксували, це важливо. Дзвонимо вам просто на телефон. Банально. Звичайний. Да. Кажемо, що у нас там... Доброго дня, це клієнт, ваш майбутній, сподіваюсь, такий-то, такий-то. Тобто, у нас а там тисячі гектарів, ми бажаємо зробити аналіз ґрунту, так, зрозуміти, що в нас там за речовинами. Нам потрібна, умовно кажучи, інформація, де знаходиться клієнт, місце розташування, площа загальна, яка кількість зразків. Коли він планує це робити. Обговоримо там деталі. Ви виїжджаєте? Да, да. Ну, це займає, мабуть, ну, залежно від гектарів. Ну, це швидкі процеси, розумієте? Відбір? Да. Дивіться, відбір зразків може там при оптимальних умовах там, від 100 зразків до 150 за добу. Так, зрозуміло це питання. І потім воно все поїхало до вас в лабораторію? Воно приїжджає до нас, ми робимо свою звичайну справу, аналізуємо, тут все це робимо. У нас є відео на каналі, якщо що, зараз тут роблю відміточку, як все це проходить. Так, ну і знов таки інформація є, там вже технічні моменти від клієнта, зрозуміло, там яка культура, під що планувати, ну, під що рахуємо добриво, і вже технічні моменти пов'язані безпосередньо з внесенням. Яка в нього техніка, які там нюанси всі. Щоб спростити уявлення про що це взагалі таке, придумали дуже просту схему. Людське око дуже чітко відрізняє там червоний колір, жовтий, зелений. Да? Тобто карти – це просто візуалізація для нашого, щоб нам було зрозуміло. Окей, я бачу багато зелених клітин, значить, наприклад, там скалям в мене все ок. Да, там. Або навпаки, я бачу багато червоних клітин, що відповідає низькій концентрації. О, в мене тут скалям, типа, проблемка. Тому мені потрібно звернути особливу увагу на калій, наприклад. Да? От, зробили карти, значить, під яку культуру прохвали добрива, зробимо карти так само по внесенню мінеральних речовин. Клієнт розуміє, о, в мене тут багато, наприклад, потрібно вносити. Робимо на нашому сайті персональну сторінку. Там є кабінет, клієнт з любого там пристрою, комп'ютер, телефон, що завгодно, заходить в свій кабінет і дивиться все це візуально. Там дуже просте керування, дуже там нічого складного немає. Ну, минулого разу ви нам показували, і ми просто зараз це покажемо, нагадаємо, як все це працює. Например, выбираем pH, у нас показывается значение pH в каждой клетке отбора. Так. По второму кругу. А я вспомнила свой вопрос, згадала свой вопрос. А на скільки років це? На скільки років? Да, на скільки років можна користуватися цим аналізом? Стандартна схема – це как бы, робиться аналіз зараз на наступний рік. Але, зрозуміло, коли в тебе ситуація, скажімо так, давайте так, в тебе ситуація добра. Зробили аналізи, і клієнт побачив, що там, ну, умовно кажучи, азот треба вносити, да? А, наприклад, фосфор-калій – гуд. Дуже круто. Азот вносить,
фосфор калій він не працює. Але якщо, наприклад, ми кажемо, там, вам потрібно працювати добре з калієм, добре з магнієм, то ця штука має також якусь пролонговану дію. Якщо кажемо, наприклад, про цинк, мікроелемент, да, то, мовно кажучи, внесення, ну там, в клієнта була взагалі проблема з цинком. Він зараз вніс в розкид ту кількість, яку потрібно, і вона на наступний рік не закінчиться. Угу. Тобто він закриває це питання на якусь кількість років. Ну, тобто є нюанси, так? Так, да, так, да, да. Але ключова ідея в тому, давайте так, от підлога – це поле, кожна клітинка – це гектар. Десь зелена клітинка, там, типу, добре, десь жовта, типу, середня, десь червона – погано. Зрозуміло, там ти зелене ми не вносимо, бо якщо зараз добре, завтра також буде добре, і післязавтра. Жовта, ну, там, наприклад, трошки внесли, червона – внесли. І ключова ще ідея в тому, що оці, потім з часом ці клітинки всі мають бути зеленими. Ну, тобто в ідеалі це має бути така робота, яка буде тобі економити гроші, тому кошти що зараз, гроші зараз і плюс працювати потім. І потім так, урожайність дуже гарно буде давати. Ну і можна і короткочасно це зробити, і просто почати з чогось. Я знаю, що хтось бажає просто почати з якогось одного поля. Ну, у когось немає грошей. Люди тобто по-різному, можна да. Все це да, зробити. Конечно. Є в цьому сенс, так? Почати працювати правильно. Дивіться, вас, не знаю, там, умовно кажучи, болить ухо. Ви приходите до врача, він каже, ну окей, болить ухо, на там таблетку там від коліна. Ну так. Да. Не дуже ефективно. Ну, якби не факт, що ухо попустить. Ні, ну щоб нікого не налякати, потрібно з чогось починати. Що можна почати з чогось маленького, зрозуміти, як це працює, побачити свою реальну економію на якомусь там невеликій кількості гектарів. Зрозуміло, так, да, що люди, які, давайте так, люди, які мають приходити в точне землеробство, вони взагалі мали робити вже якісь аналізи до цього. Хоча б там середню якусь пробу, щоб в принципі аналізувати і розуміти, що з ґрунтом, яка ситуація. В нас є якби супровід, да, бувають такі ситуації, коли люди приходять і взагалі нічого не розуміють. Ми їм все пояснюємо, роз'яснюємо, а чому це так, а чому це так, а тут жовтий, а тут зелений. Ну, зрозуміло, що там дати там також там інформацію, сказати, все працюєте, ну, що це таке? Да, тобто такого не буде, да, що якісь там якісь люди приїхали, відібрали ґрунт, тобі там через тиждень надали результати, заключення, да? Результати і все, і папа. Тобто ні, ні, ну, повний навіщо? Супровід. Звісно. Ну. Це дуже важливо. А піаш цей ґрунт можна просто зробити і все? Тільки піаш? Ну, просто, так. Є дивіться, люди, які не знають. Можна зробити просто так все. І, наприклад, піаш. Але це взагалі не дасть жодної інформації. Це не дасть інформацію про PH. Все. Цього недостатньо. Ну, це... Тобто комплексно все потрібно робити. Тільки комплекс. PH – це тільки PH. Тому ну, не можна казати, окей, в мене PH такий – це добре, а такий – це погано. PH такий, наприклад, який він є, бо він від чогось залежить. Розумієте? Тобто PH, наприклад, коли ти маєш там лужне середовище, це лужне середовище щось має давати. Так само кисле середовище. Щось в тебе в ґрунті таке, що в тебе ти маєш кислий pH. А якщо, умовно кажучи, ми кажемо про те, що ну, от є така теорія, та, нам оптимальний pH 6,5. Так. Ну це дуже так прямо. Так, так. Але кажемо так, от класний робочий pH 6,0-7,0. От так, от 6,0-7,0, слабокисла, нейтральна. Чому так? Тому що там більшість елементів має бути в, ну, балансі. В балансі, да. І от клієнт каже, я помірив pH, в мене 6,5. Я кажу, молодець. І що? От я теж ну, pH 6,5. Ну, да, і... Все в балансі чи ні? А так, а звідки я знаю? Ну, якщо pH гарний. Дивіться, він може бути гарним. Але не факт, що, ну, як це сказати, pH там може бути гарним, але може бути проблемки ще. Вона розумію. Має все бути в балансі? Має. Але ж ґрунті дуже різні. І вміст поживних речовин дуже різний. Так. Тому, як би, от, pH 6,5, окей, супер, класний pH, але ти ж, давайте так, коли ми вносимо мінеральне добриво, ми вносимо калійні добриво, фосфорні добриво, мікродобриво, ми не вносимо pH добриво, правильно? Щоб ну, pH так, змінити. Так, тому, так. Окей, pH, ну і? Так, ну, я теж знаю, що це питання досить часто. pH, на мою думку, взагалі можна там поставити, там, ну, там, явно це не перший показник, на який би я дивився. Ну, тобто, якщо у вас pH там 6,5, це не означає, що вам не потрібно робити аналіз. Це не означає те, що у вас все супер. Це нічого не означає. Да. Це просто pH класний. Ну, просто класно, так. Да. Да, ну, да, потрібно да. працювати. Зрозуміло. Так, зрозуміло. А щоб зекономити, можна почати з чогось малого, якщо не дуже вистачає грошей, або не дуже віриш, що це потрібно. Ну, є люди, які не дуже вірять. Люди, ми, як би, от в таких ситуаціях має сенс, мабуть, немає сенсу робити поля, де в тебе все добре.
Ну, якщо тобто там все добре. Тобто вибрати, де повна жопа. Вибрати якесь поле, де дійсно, там, умовно кажучи, не все так гарно. І розібратись, чому. От цьому прикол. Бо якщо в тебе там поле, ну, реально, там в тебе і так все плюс-мінус ок, ти хочеш впевнитись, що там все, в тебе все ок, ну, в тебе так все ок. Але, от, да, має сенс робити, починати якісь проблемні поля. І людина, коли буде робити ці проблемні поля, коли ми, ну, знайдемо, вони проблемні мають від чогось. Ну, не просто так. І навіть в цих проблемних полях може бути пар 6,5. Легко і просто. От. Тоді, да, так, люди розбираються, їм становиться цікаво вже. Якби, да, і має сенс починати з таких історій. До речі, таке питання, от, яка найкраща сітка? Хтось каже там гектар, хтось каже 5, хтось 10. Так, є таке. Дивіться, знов таки приклад. В тебе тут класний там, ну, кусочок, тут дуже поганий. А воле вони входять в 10-гектарну сітку. Вони попали. Ну, зробили тут уколи, тут уколи, тут уколи, змішали і отримали щось середнє. Ну, це ж також, якби, ну, невірно. Ну, це неправильний підхід. І? Ну, тому в таких випадках однозначно потрібна сітка, ну, бути найменшу. Гектарна сітка. Бо ти вже будеш потім дивитися на ці карти, і ти, в тебе буде вже розуміння, чому воно так, чому тут росте, чому не росте. Тобто давайте ще раз зафіксуємось. Тобто дзвонимо вам, ви надаєте консультацію, виїжджаєте, робите проби ґрунту, і по часу це дуже швидко, так? Тиждень-два і є, ну, зрозуміло, від кількості. Ви маєте на увазі від початку взагалі до кінця, так? Да, ну, за скільки можна щось отримати? Дивіться, ну, умовно кажучи, лабораторія наша працює по такому принципу, що в несезон клієнт має отримувати результати на другий, максимум третій день. Не сезон. Ого. Другий, максимум третій. Сезон, коли, понятно, там дуже багато роботи, ну це має бути третій, максимум п'ятий. Ого, прям так швидко. Від моменту, коли проби прийшли в лабораторію. Не від відбору. Відбор це ж також займає час. Так, так. Я кажу саме, коли великі-великі об'єми, зрозуміло, має сенс, там, відбираємо там по 100-200 зразків, вони їдуть в лабораторію, вони аналізуються, в той час там і інші там 100-200 відбираються, там друга партія їде, ті відбираються. Ну, тобто... Ну, це дуже швидко. Для України це швидко. Це фігезно швидко. Да. У нас мало хто так працює взагалі. Є така лабораторія одна. Ми домовилися не називати імен, тому я так просто... Ми робимо посилання, да. Що, тому що це не реклама насправді, а це просто рекомендація. Це факт. Це факт, так. Рекомендація від душі, для чого це потрібно, як реально це може допомогти зберегти гроші, по-перше. А що з листям? Листова діагностика – це ж інструмент, який чітко показує прямий дефіцит елементів живлення в рослині. Є два випадки, коли люди роблять листову діагностику. Перший випадок – це просто якби, ну, моніторинг. Я зробив там аналіз ґрунту, я все вніс, що потрібно, що не потрібно, не вніс, і я для себе перевіряю. Є такі клієнти, які просто для себе, вони роблять аналіз ґрунту, там поєднують його з, ну, аналіз рослин поєднують з аналізом ґрунту, дивляться, що все супер, якби те, що було, є. А другий варіант більш трагічний, як це найчастіше буває. Аналіз ґрунту роблять туди, коли бачать, ого, щось тут в мене якась там, ну, навіть не проблемка, а проблема. Тоді там швидко, там, альо, лабораторія, да? Там, аналіз ґрунту, да, робимо, там, відбираю зразки, і дійсно 80-90% відсотків ми знаходимо якісь проблеми. Ну і що це дасть? Нічого. Дивіться, так? Якщо проблема з макроелементами, зрозуміло, що вже ти цю проблему не закроєш. Мікроелементи, окей, там, якийсь там ще фолярний спосіб рішення є, але найголовніше, що в аналізі рослин, це те, що ти вже маєш робити собі висновки на наступний рік. Якщо вже мене, якщо ти навіть не робив аналіз ґрунту, наприклад, а в рослинах побачив велику проблему, друже, давай зараз після цього урожаю відбери зразки ґрунту, подивись, якщо в рослині проблеми, що в ґрунті. І вже на наступний сезон роби собі висновки. Коригуй своє якби, живлення, ну, так, як потрібно. Тільки так. Зрозуміло, аналіз ґрунту – це про мене, як це, діагноз, аналіз, рекомендації – це рецепт. Аналіз рослин – це просто вже як наслідок, відображення того. Тобто рослини взяли те, що могли взяти, того, що було достатньо, чи по якихось причин не змогли взяти. Да? І от по факту ми бачимо стан в рослинках. Але так, да, це інструмент, скоріш, на наступний рік для, ну, для клієнта. Якщо не робив ніколи аналіз ґрунту, там, да, по рослинах там проблема, обов'язково зроби. Ну ця ж проблема вилізла, значить в ґрунті також вона є. Так, да, зрозуміло.
арбузове діагностуєте? Арбузи? Да. Тільки на смак. Можна принести? Можна. Що там чим, є. Чим краще, тим більше, тим да. Альона, але тест, тільки, як це, вкусовує. Можна вам здати арбуз на діагностику? От нормальні люди до нас прийшли в лабораторію з нормальною пропозицією. Ну, все зрозуміло. Дякую. Окей. Є що, щось додати? Слава Україні! Героям слава! Все.